Вітаю вас, друзі. Так, дійсно, волога дощова погода – це те, з чого ми розпочали цей робочий тиждень. І прямо зараз ми поглянемо, якою є погода на вулицях столиці на даний час. Отже, дивлячись на ці веб-камери міста, ми бачимо, що опади припинилися, дійсно, незважаючи на те, що від самого ранку йшов інтенсивний дощик, зараз ми його вже не спостерігаємо. Зона з опадами посунулася за межі міста, і ми бачимо, що зараз вже опадів немає. Загалом хмарність на небі, але погода виглядає доволі таки комфортною. Ну і також бачимо, що маловітряно, практично не відчувається ніякий вітер. Ну і бачимо, що у різних районах столиці, як в Печерському, так і в Шевченківському, поки що на даний час без опадів. Але звертаю вашу увагу, що сьогодні періодичні короткочасні дощі ще все-таки будуть спостерігатися у нас у місті. Тому пропоную зараз поглянути на поточний прогноз погоди, щоб подивитися більш детально, як будуть змінюватися всі метеорологічні показники, такі як температура, швидкість та напрям вітру, тиск, опади, ну і якою буде синоптична ситуація надалі. Отже, головним винуватцем сьогоднішніх дощів у нас виступає циклон, тобто такий потужний атмосферний вихор, який зараз розміщується якраз над Україною. Тому сьогодні дощитиме у більшості північних, центральних та деяких південних областях. Практично всі області нашої країни сьогодні зазнають впливу циклону. У нас у столичному регіоні на даний час близько 21 градуса, доволі теплий день, незважаючи на опади. І відносно спокійна така погода, тому що вітер ми бачимо зовсім слабкий, і практично не відчувається. Але щодо опадів, то найближчими днями дійсно у нас буде переважати волога погода, переважно хмарна погода, і шанси на опади дійсно є високими. Сьогодні до кінця цього дня ще можливі періодичні короткочасні дощі, подекуди по області навіть грози. І на завтра також ми бачимо, що ситуація, така дощова погодна ситуація зберігається, завтра також часом дощитиме. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що опади найближчими днями – це якраз будуть короткочасні дощі. Тобто не дощитиме впродовж всього дня безперервно, ні. Але короткочасні опади можуть спостерігатися періодично впродовж наступної доби і також у середу. Температури завтра по Київщині будуть дещо нижчими, якщо порівнювати з сьогоднішнім днем. На декілька градусів все-таки завтра буде прохолодніше. І по Київщині температурні показники на завтра від 16 до 18 градусів із позначкою плюс. Ну і також зазначу, що така от нестійка, тобто волога погода з періодичними дощами ще буде спостерігатися практично до четверга. І орієнтовно вже з п'ятниці трішки зміниться синоптична ситуація, опадів поменшає, сонечка побільшає. Ну а поки що найближчими днями налаштовуємось на таку от більш вологу погоду і відповідно варто мати з собою парасольку і одягатися відповідно. Поки що це все щодо поточної погоди, але ще пропоную поглянути на синоптичні рекорди, дізнаємось, якою була максимальна та мінімальна температура для цієї дати. Отже, у 1936 році, як ми бачимо, спостерігався дуже холодний день. Дійсно, як для практично кінця травня, 3,5 градуса – це дійсно дуже низька температура. Ну і максимальна температура спостерігалась у 1975 році – це практично 31 градус, справжня літня спека. Бачимо, що дійсно погода буває різною і ну, дійсно абсолютно такі контрастні бувають інколи температури. Наразі в мене всі синоптичні новини, що обов'язково з вами зустрінемось, щоб обговорити подальший розвиток синоптичних процесів, подивимось дійсно, коли вже настане зміна синоптичної ситуації, коли вже знову повернеться суха та спекотна погода до столиці. Поки що це все, ну а продовжать мої колеги Олеся та Ліля. Спасибі, Олексій.